О 6 годині ранку вони вже приступили до роботи в місті Калинівка, значить, по розмінуванню прилеглої території нежитлових будинків. Виїхали наші піротехніки в складі 10 чоловік на 5 одиницях техніки. І на даний час вони там працюють. На даний час знаходяться в готовності 10 одиниць пожежної та спеціальної техніки і 50 чоловік особового складу для можливого надання допомоги нашим вінницьким колегам.